Євген Литвинкович не гає часу даремно. Білоруський співак, який швидко здобув прихильність українського глядача, вирішив знову розпалити до себе цікавість. Співак зняв містичне відео на перший сингл «Знаки зодіака». Кожен людина має свій знак зодіака. І історія здесь о двух людях, он и она. Они спорят из-за того, что они разные знаки зодиака, возможно, не подходящие друг другу по гороскопу. Ну и так вообще начинается сама песня с этих слов. Знаки зодиака кусают друг друга. На майданчику артисту довелося не тільки здійматися над землею, а й пересуватися в повітрі і по стінах. Для цього він опановував принципи левітації. Благодаря трюкам комната и люди в ней потеряют полностью всякую человеческую земную гравитацию. Будет и огонь, и ветер, и все на свете. Девушка одна будет сниматься. Она будет изображать мою вторую половину, тот самый неподходящий мне знак зодиака, с которым у нас как бы, ну, и страсть, и любовь, ну и конфликт. Євген зізнався, що цього разу йому не потрібно було звикати до незвичайного образу. Артист постане на екрані в ролі самого себе і з усією притаманною йому відвертістю розповість ліричну історію кохання. Історія цієї пісні у мене в житті була, тому нічого тут видумувати, сочиняти не треба. Граю самого себе, просто немножко вспоминаю одну із історій своєї житті. Під час знімання була використана сучасна технологія Super Slow Motion. За словами режисера, саме цей ефект додасть відеороботі інтимності і романтичності. А от чи завершиться історія кохання хеппі-ендом, глядачі дізнаються вже за місяць, коли кліп Євгена Литвинковича на пісню «Знаки зодіака» з'явиться на телеекранах.